враження складається на найвищому міжнародному рівні. Подібні випадки трапляються, коли ніби десь там комусь вже не вистачає, бодай, індивідуальної мотивації. Наумець навішує, не дотягується Верхоланцев, але ось тут удар і врешті-решт. Те, що бажав, і, до речі, а друзі, ми з вами переконалися, не поводитися, навіть хто в наворочування вірить,